Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі. З вами я, Іван Фабро. І сьогодні хочу з вами поговорити, розповісти про свої плани. Я трошки хочу поміняти своє пасічникування, збільшивши бджолосім'ї, збільшивши нуклеусно-матковий відний точок. Вірніше, не так, не нуклеусно-матковий відний, а пакетний точок. Бо зараз у мене є, це не рахуючи Славкиніх на точку Бакфаст, особисто в мене трошки більше 206 рамочників, які працюють і на пакети, і на матки. Я зовсім недавно ще придбав ще 106 рамочників, і плюс хочу збільшити свій точок, ось що тут знаходиться, тобто збільшити його 2 рази, тому хочу поміняти своє пасічникування і трошки зараз шукаю вигідні для себе пропозиції, як краще зробити, щоб, як то кажуть, і не переплатити, бо, до прикладу, якщо взяти по годівницям, ось таким, я зараз про них розкажу, зроблю якби і огляд, і рекламку хлопцям, ну і інформацію, так сказати, донести людям, які шукають, так як і я, таку ж інформацію. До прикладу, до чого я вів, мені особисто треба на точок шестирамочників близько 300 штук, і на точок, який в дереві, треба трошки більше 200 штук. Тобто мені потрібно на осінь, ну не на цю, а вже на слідуючу осінь, на весну і так далі, потрібно більше, ніж 500 годівниць. Тому, як то кажуть, кожна гривня, кожні там 10 гривень, вони будуть, ну, такі дуже відчутні. Тому шукаю, де дешевше, де, ну, не тільки дешевше, а щоб було і якісно, і класно. Тому зараз скористався, так сказати, послугами компанії з Дніпра хлопців «Пчолкіндом», отримав від них годівнички. Ну, для себе в них є на сайті різні годівнички, там є і потолочні, і внутрішні, і квадратні, і зі склом, ну, які хочеш, широкі, вузькі. Ну, мене особисто цікавить два варіанти. Особисто, ну, саме більше цікавить ось такий. Мені близько до душі отакий варіант, тому що це кормушка така, яка мені підходить на одну рамку. Що я хочу зробити? Я хочу, це так розкажу наперед, я хочу, щоб годівниця була в гнізді майже цілокруглий рік, щоб її не витягувати і так далі. Ось, до прикладу, раніше я користувався такими кормушками, це лотки з-під розсади, вони коштують дійсно дуже дешево, я їх брав ще по 10 чи по 9 гривень, вони класні, бджоли в них забирають, є два мінуси. Мінус перший, вони вонючі, у них дуже великий запах, все-таки тут якась непонятна яка сировина, там не тільки вторсировина, напевне, саме-саме відходи. Ну, для розсади, ми самі розуміємо. Трошки є запах, але бджоли беруть нічого, ну не хочеться, щоб це ж мед, харчовий продукт, не хочеться, щоб таке було. І самий великий мінус, ми ставимо цю годівничку на рамки, і потрібно мені, до прикладу, було ставити ще й корпус зверху, ну, тягати на пасіку, звідси з хатини тягати на пасіку корпуси, що є не дуже зручно. Потім після закорму це все забирати, витягувати. Тобто дуже багато роботи. Воно нормально працює, але треба переходити на більш професійне, більш якісніше. Тому отримав від хлопців ось таку годівничку, це потолочна, вона також прикольна, тому що вона, ну, мені вона подобається тим, що якщо кормити так само зверху, щоб не лізти до бджіл, щоб бджіли не взлітали, до прикладу, от ми наливаємо сироп і щоб бджоли до нас не летіли, то ця годівниця, вона якраз цього і не дозволяє робити. Хлопці мені прислали таку годівницю на мій волик, ось я взяв свій корпус. Дуже класно тим, що сам пластик доволі такий, ну, я б сказав би, якісний. На дотик, на відчуття він непоганий, якісний. В принципі,
Начебто там, якщо не помиляюсь, хлопці писали, що ці годівниці робляться з харчового пластику, первинного харчового пластику. Ну, у них, оце вони прислали ще синій, я думаю, що це не первинний, а може й первинний, не буду нічого казати. Ну, бо є ще ось такий, ця точно годівниця така сама, але вона прозора і пластик тут, я думаю, це точно первинний харчовий. Це може і харчовий, але не первинний. Хоча я можу помилятись. Ну, такі годівниці доволі такі прикольні. На мій корпус якраз, розміри його, якщо комусь цікаво, я можу сказати так, якщо, ну, я думаю, що я не помилюсь по пам'яті, ну, хоч біла, хоч синя, вони однакові. Довжина його 490, по довжині 490 мм, по ширині 410 мм, висота цієї кормушки 5 см, тобто 50 мм. І що ще? Ну, в принципі, і все. Дуже добре, що тут є такі бортики, не знаю, видно вам буде чи не видно. Ось тут є бортики, які не дають годівнички, ось вона стає, не дають її сповзти. Вона люфт є, але вона повністю тримається без всякої, ну, без проблем. І що ще дуже великий плюс, що дно цієї годівнички зроблено під нахилом, тобто отак. І весь сироп, він збігає до середини, до оцього лотка. І що ще тут добре, покажу вам. Тут є, не знаю, видно вам буде чи не видно, є такі, ну, я не знаю, шершаві, так сказати, ступеньки з двох сторін, тобто, щоб бджоли могли заходити сюди, підніматися. Ну, було ж чим лапками ціплятися за це все. Тому прикольно зроблено, мені подобається. Зверху ось така надівається штучка для того, щоб бджоли, ну, запобігали, щоб бджоли не лізли в, ну, до нам в лице. Ось так вона стає, і що ж саме класне, вже відпадає мені, якщо з цією кормушкою потрібно доповнювати корпус ще один, то ось з моїми кришами ось такими, криша закривається повністю, ну, сідає так, як потрібно. Тобто підняв кришу, залив і все, і опустив. Одне, що тільки подушку потрібно чи забрати. Ну, у мене вони легенькі. В принципі, все класно. І плюс збігатиме. Не знаю, ємкість, об'єм цієї годівнички, хоч цієї синьої, вони одинакові, ідентичні. Але все-таки є різниця по ціні. По-моєму, оця біла трошки там на гривень 20 дорожче. Оця дешевша. Ну, це кому цікаво, подивитись, зайдете по посиланню на їхній сайт хлопців «Пчолки дом» і подивитесь. В принципі, оце така годівничка. А, об'єм її 3,7 літра заявлено, тобто трошки менше, якби мені було б зручно 5 літрів, але 3,7, в принципі, нічого. Прийдеться давати вже 4, ну, на один раз більше кормить. Ну, нічого, в принципі, якось так. Буду пробувати, в основному це буде у нас тести по осені. Зараз ми тестуємо ці годівнички внутрішні, які я вам зараз покажу. В принципі, це по цій годівниці я вам все розказав. Хоча на сайті у хлопців є різні конструкції годівничок, і глибокі, і високі, які хочуть. Тому якось так. Так, ось ще вони мені прислали ось такі годівнички. Це маленькі годівнички, дуже зручні. Ємність їх 1350, ну, трошки більше літра. Розміри у них, в принципі, що у стандартної цієї, що в цій однакові по довжині 470 мм. Тут, по-моєму, 10 чи 9 см висота її. Ну, також всередині є, якщо подивитися, ці, ну, рифлена така поверхність, я думаю, щоб жилки хорошо бралися лапками. Ну і зручно їх дуже так, як то кажуть, зараз я вам покажу, зараз складати одна в одну, дуже зручно, тобто для складання, для зберігання. Але ці кормушки мені більше такі вони потрібні для стимулювання,
ну, як дуже, то і не потрібні, це так, в якихось випадках, там, матководстві, там, і так далі. А щоб так масово, то ні. Хоча, якщо хтось стимулює постійно по весні, просто я дуже не стимулюю, то якось воно мені не потрібно. Мені більше в осінь треба. А так, хто стимулює, то ці кормушки доволі прикольні і коштують щось в районі 20 гривень. Доволі недорого. Ну і що мене особисто мене зацікавило, це оця годівниця, яку я шукав по сайтах і в принципі в них і знайшов цих хлопців. Це годівниця, від якої ну, от я хочу з нею працювати цілий рік. Що цілий рік я хотів працювати? Рутівська рамка, тобто ширина її, довжина, верніше, 470 мм. Вона дуже нормально, без проблем стає корпус, як бачите, не знаю, видно вам чи не видно. Якщо так, вона встає без всяких проблем. Займає всього ширину однієї рамки, ну трошки більше. Тут 40 мм ширина цієї годівнички. І висота 230 для рутовського корпуса. Що ще? Пластик також первинний харчовий, що немаловажно, бо все-таки це сироп і бджолам, і, ну, бжолам, в першу чергу бжола. І ще всередині є перегородка. Що, якщо так подивитися, я вам покажу. Перегородка, не знаю, видно вам, не видно. Що не дає самій цій годівнички, коли ми наливаємо, розпирати. Це доволі зручно. Хоча є і мінус. Мінус в тому, що дуже багато їх не можна скласти для зберігання. Ну, якби не було перегородки, то можна було перш, ну, більшу кількість. Ну, краще хай буде перегородка. Лучше хай краще так зберігається, бо без перегородки буде роздувати. Ну, що ще по цій годівничці сказати? Вміщає сюди вона 3 літра, об'єм у неї. Ціна доволі така, ну як, і не дешево, ну, в принципі, нормально. Ну, хотілося б, звісно, подешевше. Ну, якщо десь на ринку у нас з'являться дешевше, чи, друзі, до речі, попрошу вас, хто користується цими годівничками, напишіть коментарі, відгук, як вам ці годівниці, хто користується, є якісь мінуси чи немає, бо все-таки хочу купляти, виходить, більше, ніж 500 штук, і, ну, зрозуміти правильно, годівниця коштує 70 гривень, ну, плюс-мінус, там, якщо більше брати, дешевше, там, щось, по-моєму, 72 гривні коштує, якщо оптом, там, трошки 50 штук береш, то вже 70. То не хочеться при великому замовленні попасти, бо, ну, самі розумієте, 100 штук – це вже 7 тисяч, а коли їх треба в 5 разів більше, це вже 35 тисяч просто на самих годівницях. Тому, якщо хтось має якусь інформацію, то напишіть, будь ласка, які мінуси чи плюси, як вона і, ну, в принципі, як вона. Якщо є, знаєте, де є такі подібні годівниці, мене цікавить саме такий розмір на одну годівницю, на одну рамку, бо я хочу їх тримати, скажу вам так, я хочу їх тримати як в шестирамочниках, там, де я пакети продаю. Я максимально буду зжимати шестирамочник, до прикладу, до 5 рамок. Я там, якщо він тріщить, ну, все одно там буде 5 рамок і годівниця. Я потім по весні краще витягну годівницю, вставлю вищинку і все, і далі буде нормально. І точно так же ці годівниці хочу використовувати в сім'ях, як заставну дошку. Я хочу сюди наклеїти цю фольгоізол чи піноізол, його ще називають. Вона буде тепла, там сантиметр трошки додається, але вона буде тепла, як заставна, і плюс буде годівниця. І я матиму змогу регулювати до гнізда, піджимати гніздо. До прикладу, якщо в мене йде корпус там 7-8 рамок, чи 10 навіть, я викидую дві рамки, там зжимаю їх, і годівницею піджимаю, і так далі. І весною точно так же вона буде як заставна використовуватися. Тобто, звичайна заставна з функцією кормушки. Звичайна кормушка з функцією заставної. В принципі, це в мене такі плани. Тому я до цього зараз відношусь дуже скрупульозно, бо плани є великі, як на розширення, так і на купівлю отаких годівниць. Не хочеться попасти, як то кажуть, таке слово просак. В принципі, все. По цих годівничках все я сказав, що хотів.
Якось так. Тому отакий у нас огляд получився. На сайті у хлопців, кому цікаво, є дуже багато різної пластикової і не тільки пластикової реманента, пластикового інвентаря. Тому там є що на них подивитися. Можете, кому цікаво по цінам, теж зайти на сайт, глянути. Посилання на сайт я залишу в коментарях, в першому коментарі закріпленому, і там можете зайти подивитись. В принципі, оце так. Якщо хто має якусь інформацію, поділіться зі мною, особливо відгуками, особливо по цій годиничці. Це саме те, що мене цікавить. Ну і ця годиничка, якщо вона мені зайде, то доволі непогана. Ну, знову ж таки, ціна її не така, то й дешева. Вона вроді начебто класна, от візуально я б якби взяв би, ну, вона нічим не гірше. Так само можна тримати цілий рік. Але трошки ціна її, по-моєму, якщо оптом я буду брати, 100 гривень штука. Ну, начебто не дешево, ну, я розумію, що зараз такі ці часи, що дешево воно коштувати не може. В принципі, все. Дякую вам за перегляд. Отакий у нас вийшов відеоогляд, так сказати, рекламка хлопців. Дякую вам за коментар і за те, що поділитесь своїм відгуком. Все, друзі, ставте лайки, до нових зустрічей, пока!